Ми дякуємо нашим французьким партнерам за допомогу і підтримку. Сьогодні 40 генераторів передано волонтерською асоціацією «Протект Цивіл Франція». Вони нам допомагають з перших днів війни. І зараз ця техніка використовується на пунктах незламності, роблячи українців ще сильнішими. Дякуємо за підтримку. Незважаючи на рашистські обстріли критичної інфраструктури, енергетичної інфраструктури України, наші пункти незламності тепер з електроенергією. Дякуємо вам за підтримку. Бажаємо всім нам миру і перемоги. Ми, переселенці з Харкова, користувалися пунктом незламності. Ми винаймаємо квартиру поруч. І прийшлося пару разів зарядити телефони, і ввечері прийшли з дитиною погрітися. Їх багато по місту, і що вони в доступі, це дуже-дуже важливо. Як було лячно, коли все відключали. Я думаю, що ця допомога з генераторами, то вона дуже на часі була. Я дуже вдячна. І я спокійніше себе почуваю, як знаю, що така допомога є поруч.